Головні події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні випуском. Ударом на удар. Після обстрілу своєї території ізраїльська авіація атакувала сектор Гази. Чим загрожує ескалація? Ціна питання. Європейські лідери не можуть заборонити продаж зброї до Саудівської Аравії. Що заважає домовитися? І один у школі учень. Уроки по 15 хвилин. Єдина вчителька на всі предмети, де і як працює такий навчальний заклад. Не дитяча жорстокість. Село на Дніпропетровщині тероризують підлітки-живодери. Чому ніхто не може їх зупинити? Обстріли на Донбасі не припиняються. Сьогодні бойовики вже 5 разів відкривали вогонь у бік українських позицій. Біля Донецька били з гранатометів та кулеметів, а на Переазов'ї гатили навіть із мінометів 82-го калібру. Станом на 18-ту годину жоден із наших військових не постраждав. У разі необхідності армійці стріляють у відповідь, повідомляють у Міноборони. Ізраїль і сектор Газа знову обмінюються ударами. Під ракетний обстріл бойовиків потрапив в південь країни. Армія у відповідь завдала потужних ударів по анклаву. Антон Гордлі розкаже більше. Ніч на ізраїльському півдні минула неспокійно. Сирени повітряної тривоги включалися не менше 5 разів по всьому периметру Гази і навіть у віддалених від неї населених пунктах. Після опівночі терористи атакували ізраїльську територію ракетами, випустивши більше 15 снарядів. Більше половини перехопила система «Залізний купол», інші впали на пустирях, не заподіявши шкоди. Під час чергового маршу повернення палестинці знову намагалися прорватися через кордон. Кидали у військових гранати і пляшки із запалювальною сумішю. Солдати відкривали вогонь на ураження. Серед арабів були вбиті і поранені. Ракетні обстріли стали реакцією на ці події. Після перших же пусків ВПС Ізраїлю підняли у повітря літаки і вертольоти, які атакували об'єкти на території анклаву. Зруйновано майстерні з виробництва ракет, тунелі і спостережні пункти терористів. Ми покинули Газу, і що сталося? Цей клаптик землі перетворився на бастіон радикального ісламу, який має підтримку Ірану. Вони обстріляли нас 4000 ракет. Не тільки Беершеву і Ашдод, а й Тель-Авів, Єрусалим і Кір'ят-Шмона. Чому це сталося? Тому що там немає нашої присутності. А в Юдеї та Самарії на Західному березі є, тому там ніхто не будує тунелі. Тому що не хочуть. Тому що знають, що це марна трата часу. Тому що там ми стежимо за порядком. Удари у відповідь тривали напередодні всю добу. У Хамас заявили, що до обстрілу жодного стосунку не мають, і це зробив ісламський джихад. Але в Єрусалимі кажуть, якщо Хамас вважає себе єдиною і легітимною владою у Газі, значить він і несе повну відповідальність за те, що відбувається. Після серії ударів ізраїльських ВПС, ісламський джихад заявив, що готовий до перемир'я. За словами терористів, це сталося завдяки посередникам з Єгипту. Ізраїльська армія припинила атаки на анклав Гази, але залишається у повній готовності відновити удари. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Євросоюз не може дійти згоди, як реагувати на вбивство саудівського журналіста у посольстві в Туреччині. Європарламент закликав накласти ембарго на продаж зброї Саудівській Аравії. Такий же намір висловила і канцлер Німеччини Ангела Меркель. Проте французький президент Еммануель Макрон проти. Чому, дізнавалася Олена Абрамович. Вбивство журналіста з катуванням та, можливо, навіть розчлануванням на території посольства. Аби дати оцінку таким подіям, депутатам Європарламенту бракувало слів. За ембарго з продажу зброї Саудівській Аравії вони проголосували майже абсолютною більшістю. Утім, резолюція має лише рекомендаційний характер. І в той час, як Німеччина підтвердила свій намір зупинити продажі зброї саудівцям, принаймні, допоки не завершиться слідство, Франція категорично проти. Мені подобаються ті, хто навіть не знаючи правди, кажуть, ми припиняємо продаж зброї. Вони вже її продають, дехто навіть більше за Францію, через свої спільні підприємства. Який зв'язок між продажами зброї та смертю пана Хашогджі? Я розумію, зв'язок з подіями в Ємені, але з Хашогджі це ніяк не пов'язано. Якщо вже так хочеться санкцій, то вони мають стосуватися усіх секторів. Саме Францію, Німеччину, Іспанію, Бельгію та Велику Британію Європарламент закликав жити заходів. Ці країни
країни мають найбільші збройні угоди з Саудівською Аравією. Утім, поки за лише Берлін. Не готові відмовитися від масштабних прибутків від продажі зброї саудитам і США. Вашингтон обмежується лише засудливими заявами. Сполучені Штати вважають неприйнятними такі жорстокі дії та насильницьке намагання змусити мовчати журналіста Хашогджі. Неспроможність будь-якої нації дотримуватися міжнародних норм та верховенства права підриває регіональну стабільність у той час, коли вона потрібна найбільше. Саудівська влада вже визнала, що журналіста таки вбили. Проте наполягає, сталося це без відома принца країни, а через перевищення повноважень певними особами. Україні триває розслідування, запевняють там. На жаль, у засобах масової інформації щинилася істерія щодо вини Саудівської Аравії ще до завершення розслідування. І що ми хочемо сказати людям? Це зачекайте, поки все завершиться, а тоді подумайте над результатами слідства і після того робіть висновки, чи було розслідування серйозним чи ні. Міністр запевнив, у справі затримали та допитують 18 осіб. Серед них ті 15, які прилітали до Туреччини із завданням втихомирити Джамаля Хашогджі, саудівського журналіста, який дописував для американського видання Washington Post. Убили його, нагадаю, 2 жовтня. Тіло досі не знайшли. Олена Абрамович, Євген Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Вугільна промисловість України потребує термінової модернізації. Про це на засіданні з Міністерством енергетики та профільним комітетом парламенту заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Голова уряду наголосив, що державні купальні конче потребують реформування, яке, зокрема, передбачає створення національної вугільної компанії, що має об'єднати всі шахти. Окрім того, родовище потрібно модернізувати. Для цього Кабмін виділив більше 2 мільярдів гривень. Я сьогодні сказав всім керівникам вугільної галузі, я не задоволений, крайне не задоволений їхньою роботою. Тому що те, що ми бачимо сьогодні, реальний стан справ не є оптимістичним, але нам потрібно вжити всі заходи, і я готовий тут як прем'єр-міністр повністю підтримати, для того, щоб ситуацію в вугільній галузі стабілізувати. Хотів би ще раз наголосити на тому, що держава не боргує зарплату шахтарям і не сплачує зарплату шахтарям. Ми компенсуємо втрати вугільної галузі. Повернути борги та змінити керівництво шахту Лисичанську. Такі вимоги висунули місцеві гірники. Вони страйкують вже 10-й день. На глибині у 600 метрів шахтарі створили оперативний штаб. Вони погрожують припинити роботу всіх шахт у Лисичанську та перекрити майже всі дороги на Луганщині. Нагадаю, безстроковий страйк ще минулого тижня розпочали гірники шахти імені Капустіна. Їм більше 3 місяців не виплачують заробітну плату. Завтра ми зупиняємо роботу всіх 4 лисичанських шахт, де працює біля 4 тисяч шахтарів. Друге. Ми перекриваємо ключові транспортні сполучення у місті Лисичанську. Третє. Ми перекриваємо центральні траси, які сполучають Харківську і Луганську область, і готуємо мобільну команду для перекриття траси, яка йде із міста Києва до міста Харкова, паралізуючи всі ключові гілки транспортного сполучення. Підвищуючи ціну на газ, влада робить неконкурентно спроможною продукцію вітчизняних підприємств. Про це заявив лідер радикалів Олег Ляшко під час зустрічі з робітниками швейної фабрики «Славна». За словами політика, збільшення вартості газу вдарить перш за все по промисловим підприємствам, таким як фабрика у Смілі на Черкащині. І вони змушені будуть скорочувати виробництво, що негативно позначиться на економіці країни. Через підвищення цін на газ, от я запитав директора, він мені повідомив, здорожчання продукції на 15-20%. От чому ми добиваємося зниження цін на газ. Тому що висока ціна – це означає здорожчання вашої продукції, ви її менше виготовите і менше отримаєте зарплату, тому що менше продасте продукції. Наша вимога до влади – це зниження цін на газ для того, щоб ми були конкурентоздатні. Найнеобхідніше для малюка – безкоштовно. В Україні стартував масштабний соціальний проєкт. Після народження дитини держава видає кожній мамі бебі-бокс. Що в ньому, розкаже Наталія Шумакова. Маленький Юрчик одним із перших отримав подарунок від держави – бебі-бокс. Щоправда, не одразу, а на 10-й день після народження, розповідає його мама. Малюк важив 4 кілограми, тому більшість речей виявилися надто тісними.
Жінка дивується і не розуміє, чому весь одяг у пакунку немовляти лише одного, найменшого розміру. Ось такий бодичок. Ми його не вдягали. Один раз спробували вдягнути, він маленький був. Повзунки вони попалися з дірками, тобто відразу ще були, тільки дістали, вони були нові, і там були дірочки. Тобто якість, як то кажуть, хотілося б трошечки краще. Яна показує вміст пакунку малюка. У яскравій картонній коробці найнеобхідніше – набір із 25 речей. Повзунки, бодіки, якісні термометри, памперсів аж 4 пачки. Водночас теплого одягу, наприклад, популярних комбінезончиків, не було. Країна-виробник деяких речей Туреччина, що теж викликає подив жінки. Я думаю, що якщо було б чисто українське, то було б набагато краще. В принципі, використати можна. Тут не проблема. Як то кажуть, наша українська жінка використає все. Ідея дуже крута. Дуже крута, це дуже велика допомога. Такий набір справді необхідний. Особливо для молодих українських сімей з невеликими статками. Однак краще дати мамі можливість самі обирати речі для малюка, вважає Аліна Шаманська. Для молодої матусі корисно все. І якщо обирати між нічим і між коробкою, то, звичайно, краще обрати коробкою. Але все-таки я думаю, що ліпше було б дати гроші, тому що молода мама сама знає, що підійде саме її дитині. У найяскравіших мріях, звичайно, потрібно купити найкращий візочок, ліжечко, пеленальний комодик. Пакунок малюка – ініціатива уряду. Його складали з урахуванням рекомендацій лікарів та міжнародних організацій. В ідеалі кожна сім'я чи опікун має отримати коробку під час виписки з пологового будинку. Програма вже успішно працює у столичних медзакладах. Ми отримали перші бебі-бокси на початку жовтня місяця. За змістом вони повністю відповідають тим критеріям і тим, тої необхідності, яка потрібна новонародженому протягом першого місяця. Там допомога матері для того, щоб новонароджений був забезпечений всім необхідним. Особливо, коли мати ще не досвідчена, і вона ще не знає, як треба займатися дитиною протягом там перших днів. І хоча це абсолютно нова для України модель, подібні програми ефективно працюють в інших країнах, наголошують у фонді ЮНІСЕФ. Почти 360 тисяч матерей і, відповідно, дітей будуть отримувати цю таку допомогу. В першу чергу, це велика соціальна програма для всіх. Вона є таким символом підтримки сім'ї і матері, в незалежності від доходу, місця проживання. Спочатку чиновники оголосили, що вартість коробки пакету дорівнює 5000 гривень. Потім знизили планку майже до 3400. Відеоблогери мама двох діток Каріна Омельянчик влаштувала власний експеримент. Всі речі зі списку вона купила у столичному гіпермаркеті. Жінка вирішила перевірити, скільки коштуватиме в рітейлі вміст пакунку. Ми взяли список, який був опублікований на сайті Кабміну, і по цьому списку я пішла збирати цей пакунок малюка. Ми в роздріб зібрали дешевше 3000 гривень. По суті, його можна було ще доповнювати і зробити величезним пакунком для малюка. В Мінсоцполітики звітують, матерям вже роздали більше 30 тисяч дарунків. Пакунки отримують по всій країні. Пакунок малюка, як і інші ініціативи, вони працюють на превенцію, на ранню допомогу. І головне, ці ініціативи мають всенаціональне охоплення. Дуже важливо, щоб дитина не попадала до інтернатних закладів, а залишалася в родинному колі. Мати має пакунок малюка, який до 3 місяці забезпечує всім, що потрібно дитині. Мати отримує грошову виплату при народженні дитини. Бебі-бокс буде у кожного немовляти, незалежно від статків батьків, обіцяють урядовці. Водночас дарунок не впливатиме на отримання грошової виплати. Чиновники уточнюють, проект пілотний, і обіцяють, вміст бебі-бокса обов'язково будуть вдосконалювати. Наталія Шумакова, Іван Єрмаков, подробиці телеканалу «Інтер». Сам у школі на Львівщині в одному із віддалених сіл навчається всього один учень. Чому так сталося, розповість наш кореспондент Галина Якушко. Ані завуч, ані директора, ані списаних домашніх завдань в селі батьків за сотні кілометрів від Львова у початкову школу ходить лише один учень – Назар Піган. Він йде до школи, він щось хоче знати. Він чимось зацікавлюється, він знає, що завтра його запитає. От прийшов англійську, завтра англійська, мені питання було дати відповіді. І він вже шукає, що він має вчити. Мама, я ніде, мама не поділась.
Мішончику. Аби навчати Назара, на роботу з декрету спеціально вийшла сільська вчителька. На уроки витрачає 1,5 години на день, по 15 хвилин на математику, читання та англійську, трохи більше на інформатику та природознавство. Мені з ним добре працювати, бо він, що запитає, він відповість. Не хотіла, бо то ще маленька дитина. Дитина не має 2 роки, самі повинні зрозуміти, що то є дитина 2 роки. Ну, то ж маленьке ще, він постійно хоче мамі. Я була не в захваті від цієї роботи. Про другий клас, де би він міг тут навчатися? Ось оцей клас вже другий місяць поспіль запрошує Назара, директор школи із сусіднього села. Обіцяє возити учня автобусом школяриком або особисто. Чоловік живе по сусідству з хлопцем. Все, аби дитина не росла замкненою. Просто як сприйме колектив, якщо дитина прийде в 5 клас? Розумієте, що таке одна дитина, яка не спілкувалася в колективі, і приходить зовсім другий колектив? Зовсім друге. Це ж ніхто не задумується. Щодо замкнутості хлопця, директора просить не турбуватися сім'я Назара. У ній 8 дітей, майже всі хлопці. Сама старша 22, а самі менші 7. 8 неділі буде. Так, виховуємо. Як? Навчимо поганих слів говорити. А чого? Ви його ніколи навчить без школи? Так. Галина Якушко, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал Інтер, Львівська область. 9 дітей, 1 машина і жінка-водій на 8-му місяці вагітності. Так їздять на уроки школярі з села Чубинське в Київській області. У чому проблема та що буде, коли жінка, яка підвозить дітей, народить? Усі подробиці розкаже Ірина Розова. Ранок у школярів із села Чубинське на Київщині починається зі сподівань доїхати до школи. Дітей везуть на навчання у стареньких «Жигулях». Ось так, день у день, діти їздять до школи у сусіднє село. Наближається зима, а автівка заводиться майже через раз. До того ж, водійка на 8-му місяці вагітності. Вікторія працює музичним керівником у дитячому садочку. 2 її дітей навчаються у школі у селі Гора, найближчої до Чубинського. На прохання батьків жінка підвозить і інших дітей, загалом 9. Вже так склалася моя доля, що я таксіст трошечки. Ну так, чи надовго, не знаю, напевно, надовго. І ми чудово розуміємо, що нема чекати від кого помічі. Оцей виступ, це не того, щоб ми просимо. Ми не просимо. Ми вже давним-давно, що помічі не буде. Ті, хто навчається в старших класах, ходять до школи пішки. Це близько 2 кілометрів. А от для малечі така мандрівка небезпечна, бо йти доводиться повз прилеглу автотрасу. Батьки кажуть, що проблему з підвезенням до навчального закладу не вирішують вже кілька років. Ми зверталися за допомогою. Вже 4 клас, вже 4-й рік пішов. Проблема не вирішена і, на жаль, урядова лінія нам відмовила, посилаючись на закон. Сільрада нам відмовила. Попросила нас голова сільради не морочити її голову, тому що простіше перевезти просто дитину в Велику Олександрівську школу, де є підвоз. Нам подобається навчатися, чому ми не маємо права вибору? Про проблеми селян Вікторія написала у Фейсбуці, через що одразу стала отримувати погрози. Такий був дзвінок, що ти скачеш? І, мужчина, що ти скачеш? Зараз я дослівно. В тебе нема ні фактів, в тебе нема ні прізвищ, бо ти мало, якось ми тебе і не бачили. То можна й мовчки дивитися на то все. Хто заказав тебе ту статтю? Я кажу, в мене заказали статтю совість моя. Представники місцевої влади кажуть, що дітей підвозять, але до іншої школи – Великоолександрівської. Це близько 5 кілометрів найкоротшим шляхом. А де навчатися дітям, там чи в іншій школі – це вибір батьків. У нас 2 автобуси, які возять дітей із села Чубинського, із Малої Олександрівки, з Безуглівки. У школу Великоолександрівку задіяні 2 автобуси. Більше я нічого вам говорити не буду. Батьки у розпачі. Вони не знають, як возитимуть дітей до школи з січня, коли Вікторія піде у декрет. Тому знову звернулися по допомогу до місцевих депутатів. Ірина Розова, Дмитро Курченко. Подробиці, телеканал «Інтер». На Дніпропетровщині підлітки знущаються з тварин. Селяни знаходять своїх улюбленців покаліченими і вже бояться випускати котів та собак на вулицю, а дільничний не поспішає приймати скарги. Усі подробиці в наступному матеріалі. Наталія боїться показувати обличчя, аби її не впізнали живодери. Над котом жінки Лео невідомі познущалися 2. Поломані були лапи, хвост. Кот попав в лікарню. Після лікарні пройшло 3 тижні. Вийшов на вулицю, прийшов вже майже без
хвоста. У селі Олександрівка вже рік, як над собаками та котами знущаються невідомі. Люди кажуть, додому чотирилапі повертаються скалічені, а близько 10 котів взагалі зникли. То, що я знаю, то, що потяжені, поломані ноги, прив'язані к ним проволоки, збіті. Некоторі знайдені мертві, замучені, некоторі приходили єлі живі і травми несовмістимі з життям. Люди впевнені, над домашніми улюбленцями знущаються місцеві підлітки. На так зване полювання на тварин виходить 5 дітей. Кожному з них не більше 10 років. Мужчина услышал писк собаки, кинулся посмотреть, что случилось, увидел детей, которые издеваются над собакой, бьют ее. И он подошел, сказал, что вы, отпустите собаку. Они послали ему на 3 буквы, сказали, наша собака, дядя, не лезь. Подвір'я приватної території устелено кістками тварин, які розкидані на кілька метрів. На траві купи шерсті. За парканом живе жінка, у якої від рук живодерів постраждало 3 котів. Однак із журналістами вона спілкуватися відмовляється, боїться. Люди розповідають, що агресивні підлітки вже скалічили близько 3 десятків домашніх тварин. Місцевим вже увірвався терпець, по допомогу звернулися до поліції. Ми звернулися до участковому, він відреагував, зі слів опросив пострадавших. Ждемо заявлення, оформляється заявлення, ми ждемо, ми хочемо колективно всій Олександрівці, всій громаді зібрати підписи максимально, щоб предотвратити цей ужас і наказати винних. У поліції поки немає часу для пошуку живодерів. Дільничний Юрій Сармін на прохання людей знайти винних відмовчується. У мене не було часу, вони ко мені звернулися. Я їм сказав, проконсультував, куди потрібно звернутися. Они ждут от вас шаблона для коллективного заявления. Тепер жителі збираються подати колективну заяву до поліції, аби живодерів таки знайшли та покарали. А домашніх улюбленців тим часом тримають вдома під замком. Руслан Смічук, Олена Міндалюк, Іван Біленко. Подробиці телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Місцеві вибори, за якими уважно стежать в офіційному Берліні. У німецькому Гессені сьогодні обирають земельний парламент. На які результати можуть розраховувати керівні партії, чому це голосування називають випробуванням для Ангели Меркель, розкаже Тетяна Логунова. Формально жителі Гессена обирають сьогодні земельний парламент. Фактично вони вирішують політичну долю правлячої коаліції і канцлера Ангели Меркель. Я не знаю, як у Берліні сприймуть результати виборів, якщо правлячі партії наберуть менше голосів, ніж завжди. Не знаю, що вони робитимуть. Головна інтрига, якими будуть результати 2 партій, які наразі формують правлячу коаліцію. На виборах в Баварії консерватори і соціал-демократи суттєво втратили свої позиції. Це був такий собі політичний нокдаун. Втратять ще й в Гессені, буде нокаут. В офіційному Берліні вже обговорюють найгірші сценарії, якщо ХДС ХСС не набере достатньо голосів, щоб увійти до уряду Гессена і очолити його. Консерватори можуть підняти питання про переобрання лідера блоку Ангели Меркель. А поганий результат соціал-демократів стане козирною картою для критиків великої коаліції, які закликають керівництво партії вийти з уряду і піти в опозицію. А ще цікаво, чи пройдуть в парламент Гессена ультраправі з альтернативи для Німеччини. В парламентах усіх інших німецьких земель праві популісти вже мають своїх представників. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу Інтер. Свобода слова по-британськи. У парламенті назвали ім'я мільярдера, якого звинуватили у сексуальних домаганнях, попри те, що суд заборонив пресі розголошувати ім'я бізнесмена. Хто опинився у центрі секс-скандалу, дізнаємося від Світлани Чернецької. Вона в Лондоні. Ця історія почалася 8 місяців тому, коли журналісти газети «Телеграф» почали розслідування масштабних зловживань мільярдера Філіпа Гріна. Він володіє кількома мережами магазинів одягу і є одним із найбагатших людей Великої Британії. Весь цей час репортери вивчали обвинувачення проти бізнесмена, збирали свідчення жертв. Чутки про розслідування дійшли до самого Гріна, і він у суді добився заборони на публікацію свого імені. Втім, «Телеграф» все-таки видала статтю із заголовком «Секс-скандал, про який не можна розповідати». У ній не вказала особу обвинуваченого та не вдавалася в деталі щодо злочинів, бо не мала на це права. Втім, розповіла про судове рішення та масштаби звинувачень. А вже наступного дня у парламенті особа мільярдера перестала бути таємницею.
Цей могутній бізнесмен використовує угоди про нерозголошення, платить великі гроші, щоб приховати правду про серйозні та неодноразові сексуальні домагання, цькування та расизм. Я відчуваю, що мій обов'язок, користуючись парламентським привілеєм, назвати ім'я цього бізнесмена. Це Філіп Грін. За британським законом приватні особи та організації не можуть притягувати до відповідальності депутатів за сказане в парламенті. Це головний парламентський привілей – свобода слова під час сесій. Тож заява лорда Гейна дозволяє пресі цілком законно поширювати цю новину. Втім, оскільки подробиці звинувачень лорд не повідомив, на це судова заборона все ще діє. Сам Грін все спростовує. Я категорично та повністю заперечую звинувачення у протизаконній сексуальній поведінці та расизмі. Сер Філіп Грін – впливовий бізнесмен. Він відомий своєю любов'ю до розкоші. На святкування днів народжень та ювілеїв тратить мільйони. Серед запрошених завжди є знаменитості, приміром, Ріана, Бейонсе чи Том Джонс. Мільярдер і раніше опинявся в центрі скандалів. Та цього разу звинувачення набагато серйозніші. Йдеться про систематичне знущання над підлеглими, в тому числі сексуальні домагання. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Українська тенісистка Аліна Світоліна перемогла на підсумковому турнірі ВТА, який пройшов у Сінгапурі. Фактично, це чемпіонат світу у великому тенісі. У ньому змагалися 8 найкращих тенісисток за підсумками року. Світоліна у фіналі обіграла в 3 сетах американку Слоан Стівенс. Вперше для України здобула перемогу у цьому турнірі. Українська спортсменка отримала за перше місце 7 мільйонів доларів. У столиці відбувся фінальний 4-й етап чемпіонату України по кільцевим перегонам. У заїзді взяли участь декілька десятків гоночних автомобілів, змагалися водії на автодромі «Чайка». Чемпіоном серед автомобілів категорії U1600 став Дмитро Пархоменко, переможцем важкої категорії вже вп'яте став Ігор Скуза. Подібні заїзди на автодромі влаштовують щорічно. Чи погодилися ірландці скасувати покарання за богохульство, де вшанували мертвих танцями і веселощами, та на яку виставку можна прийти, в чому мати народила? Про це та інше в нашому огляді. У Великій Британії розбився гелікоптер з одним із найбагатших бізнесменів Таїланду. Власник футбольного клубу «Лестер» Вішай Шрівадана Прабхіта, ще 4 осіб сіли у вертоліт одразу після гри команди на домашньому стадіоні. Після злету гвинтокрил не пролетів від 200 метрів, упав і вибухнув. Усі, хто був на облавку, загинули. Богохульство в Конституції не місце. Ірландці проголосували за викорінення цього поняття, а отже і кримінального покарання за таке порушення з основного закону. Волю народу влада країни запитала на референдумі. Положення, що передбачає кару за блюзнірство у вигляді 25 тисяч євро штрафу, залишилося в ірландській Конституції з минулого століття. Але фактично за цей злочин в країні нікого не карали з 1855 року. Зима у жовтні. Завірюха та морози вдарили по Великій Британії. Стовпчики термометрів на Туманному Альбіоні опустилися до невластивих цій порі року мінус 4 градусів, а дороги і будинки вкрило снігом. За повідомленням місцевих метеорологів, це температурний рекорд десятиріччя. Скелети-танцюристи, моторошні маски та гігантські труни. Мехіко вибухнув парадом до Дня мертвих. Традиція свята сягає корінням у доіспанську епоху і є однією з найшанованіших. Її дотримуються мільйони людей від індійців майя на тропічному півдні до офісного планктону в столиці. За повір'ям, у ці дні мертві можуть повернутися з потайбіччя, аби їх задобрити і влаштовують гучні гуляння. Святкуванням борються з нечистою силою і в Марокко. Тут відзначають буджвуд, такий собі марокканський варіант геловіна. Учасники вдягають на себе овечі або козячі шкури та обрання з пташиного пір'я, співають і танцюють. За давньою барберською традицією, таке дійство захищає людей від усього лихого і благословляє на добрі справи. До музею «Чому мати народила». Десятки нудистів відвідали художню виставку у Колумбії. Їх спеціально запросили на відкриття експозиції «Оголеність, маніфест і свобода». Організатори стверджують, так популяризують натуризм і підкреслюють, у сучасному світі оголене тіло давно перестало бути синонімом сексуальності. Не турбувати. У Китаї туристам заборонили наближатися до панд. Влада провінції Сичуань вимагає від заповідників і центрів розведення цих ведмедів припинити допуск відвідувачів близько до тварин. Зоозахисники вважають, що від людей цим звірям можуть передатися різні хвороби.
Більше новин, як завжди, на нашому сайті podrobnosti.ua, а в прямому ефірі побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора і до зустрічі.